17 на годиннику. Ефір телеканалу «Миколаїв» триває. Наразі новини. Добрий вечір. Погода на Миколаївщині не вщухає. Продовжує замітати снігом місто та область. На цю годину тимчасово обмежили рух великогабаритного транспорту по трасі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Зранку в кризовому медіа-центрі ДСНС відбулася селекторна нарада за участі чиновників, силовиків та комунальників. Вони звітували про готовність до ліквідації наслідків негоди. Згідно повідомлень з районів, майже по всій області наразі йде сніг. Голови райдержадміністрацій проінформували про оперативну обстановку та готовність до реагування, а саме наявність матеріального резерву, снігоочисної техніки та протижилетної суміші. У Миколаєві спеціалізована снігоприбиральна техніка, яка є на балансі комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг», працює на міських магістралях і обробляє їх протижилетними реагентами. Дорожники перейшли на цілодобовий режим роботи. Задіяно 17 одиниць техніки, в тому числі 3 трактори. Зараз, в даний момент, виводимо більш тяжелу техніку для розчистки дорог. Це вже машини з отвалами підуть. Единственная просьба с гражданам города, к нашим автомобилистам, чтобы не оставляли технику на проезжей части улиц, для того, чтобы снегоуборочная техника могла спокойно и в нормальном режиме расчищать дороги города от снега. Складні погодні умови, сніг, мокрий сніг та дощ на території всієї області триватимуть 3 дні. У четвер, 18 січня, сильні опади, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця та сніговий накат. Віхола супроводжуватиметься поривами вітру до 20 метрів на секунду. Подекуди швидкість сягне 30. Температура повітря до 5 морозу. Втім, на водохреще 19 січня, наголошують синоптики, прогнозується поступове послаблення опадів. Не вдалося. Депутата міської ради Ігоря Копійку затримали за спробу дати хабар співробітнику прокуратури. Розмір – 250 тисяч гривень. Таким чином чоловік хотів уникнути відповідальності за розкрадання злочинною групою державних коштів. Про це повідомляють у прокуратурі Миколаївської області. Заступника голови однієї з партій міської ради затримали в ніч на 16 січня. Разом з ним його сина, помічника та двох керівників підприємств сфери житлово-комунального господарства. Затримання здійснили співробітники управління захисту економіки та Нацполіції під процесуальним керівництвом прокуратури Миколаївської області. Ця злочинна група упродовж 2016-2017 років займалась своєю злочинною діяльністю, тобто систематично розкрадала бюджетні кошти. Окрім того, намагаючись приховати свою злочинну діяльність та уникнути відповідальності, вони запропонували працівникові прокуратури неправомірну вигоду у розмірі 250 тисяч гривень. Ігоря Копійці та іншим затриманим інкримінують звинувачення одразу за декількома статтями. Серед них – за володіння бюджетними коштами, надання неправомірної вигоди службовій особі, створення злочинної організації. Але у міськраді мають свою точку зору щодо затримання. Ігор Ніколаївич Копійка, який би то не був депутат, не є розпорядителем бюджетних средств, тому він не несе відповідальність на... Поэтому в рамках, что он растратил бюджетные, он или какое-то лицо, депутат растратил бюджетные средства, так звучать не может. Тим не менш. У кримінальному провадженні проведено вже 11 обшуків, грошові кошти вилучені, ще проводиться ряд слідчих дій, всім затриманим готуються підозри. Тобто їм буде повідомлено про підозру і вирішується питання про обрання усім фігурантам запобіжного заходу. Наразі прес-служба політичної сили, до якої належить затриманий, на зв'язок не виходить. Єдиний коментар розміщений на офіційному сайті партії. В ньому всі звинувачення інкриміновані Ігорю Копійці спростовуються. По утверждению правоохранительных органов, задержание произошло на горячем, а именно дома у Игоря Копейки. На каком горячем можно задержать человека дома? Тем более сложно представить, как можно у себя дома предлагать денежное вознаграждение работнику прокуратуры. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.
І до подій на сході України за минулу добу напруга вздовж лінії зіткнення дещо ослабла. Бойовики знизили активність обстрілів у зоні проведення антитерористичної операції. Проте російські окупаційні групування продовжують порушувати режим перемир'я. Вони тричі обстрілювали позиції українських бійців на Донбасі. Поранених та загиблих немає. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог вів вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів по оборонцях Зайцевого. На Донецькому напрямку противник застосував 82-мм міномети, кулемети та стрілецьку зброю у районі Широкіного. Поблизу Кам'янки українські позиції були обстріляні бойовиками з гранатометів різних видів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На інших ділянках нашої оборони порушень режиму тиші не зафіксовано. Загалом минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили 3 обстріли опорних пунктів Збройних сил України. 242 дні під постійними обстрілами, нестачу води та їжі, біль, кров і бажання вижити та захистити будь-якою ціною. За мужність та непохитність у народі цих людей назвали кіборгами. 16 січня, тобто сьогодні, в Україні відзначається День пам'яті оборонців Донецького аеропорту. Литовище захищали бійці з різних куточків України. Серед них були і миколаївці. Алім Бороденко разом із побратимами тримав оборону в одній із веж. Чоловік каже, обстріли майже не припинялись. Підмили пол, там поубирали, танк бахнув, все осипалось. Ну, кожаний диван. Примета така, що ми вирішили просто, як тільки поубираємо, так і обстріл. Ну, вирішили не убирати. Два дні потерпіли, все одно обстріл. Побирали обстріл. Кот з нами жив, по ньому орієнтувалися. Если спит на диване, все нормально, стреляют, значит, все нормально, не попадут. Если кот прячется, мы тоже. Захисникам не вистачало провізії та питної води. Люди постійно перебували у стані фізичного та емоційного виснаження. За офіційними даними, під час оборони Донецького аеропорту загинуло понад 200 українських військових. Звісно, смерть пацану – це одне із найтяжких. Це тяжке. Да. І коли... Идешь, знаешь, куда ты идешь, уже после аэропорта, вернее, там же, под аэропортом уже, но не в самом аэропорту. Когда мы шли, знали, куда мы идем, что там просто окопы по пояс и сутками тебя кроют, вот это было тяжело. Оборона аеропорту тривала майже 8 місяців. Офіційно війська вивели у січні 2015 року, але повернення до мирного життя стало ще одним випробуванням для кіборгів. Изначально месяц был в шоке. Дивка, тут все ходят свободно. Иногда первые дни вообще ходили там, я помню. Я заходил на ЖД вокзал в Николаеве и смотрел, где можно залезть тут в случае боевых действий. Где упасть, где спрятаться. Такая реакция была. Потом как-то освоился. День пам'яті захисників Донецького аеропорту почали відзначати самі кіборги. Саме сьогодні вони згадують пережиті випробування та вшановують пам'ять загиблих побратимів. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Оперативники заводського відділу поліції викрили серійного крадія автомобільних акумуляторів. Протягом кількох місяців чоловік зламував машини та гаражі миколаївців і виносив чуже майно. Загальна сума завданих збитків склала понад 20 тисяч гривень. Об'єктом посягань були транспортні засоби вітчизняного виробництва, які власники залишали на ніч біля під'їздів будинків. Користуючись спеціальним приладдям, чоловік зламував автомобільні замки та викрадав акумуляторні батареї. Потім збивав їх, а виручені гроші витрачав на їжу та одяг. Співробітники поліції, провівши низку оперативно-розшукових заходів, встановили, крадіжки здійснював 22-річний раніше судимий за подібні правопорушення миколаївець. В машинах ВАЗ, в основному ВАЗ, 21-05, 21-06. Вот этих машин было гаражи, еще пограбить. В гаражах я почищал строительный инструмент, большинство, и аккумулятор. А из автомобилей? С автомобиля аккумулятор. Загальна сума завданих збитків склала понад 20 тисяч гривень. За узгодженням з органами прокуратури, правоохоронці повідомили затриманому про підозру у вчиненні 14 фактів майнових злочинів. Він не супротив поліції не оказував, зізнався у вчинених діяннях. Наразі досудове слідство триває, встановлюється причетність підозрюваного до вчинення аналогічних злочинів на території Миколаєва.
Відповідно до санкції 2 та 3 статті 185 Кримінального кодексу України крадіжка чоловікові загрожує до 6 років позбавлення волі. Нині запобіжний захід чоловіку обирається. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Більше інформації ви дізнаєтесь на телеканалі Миколаїв вже о 19:00. Тоді побачимось.